Рішенням виконавчого комітету Уманської міської ради 23 листопада встановлені одноставкові тарифи Уманського комунального підприємства «Уманьтеплокомуненерго» на теплову енергію та послугу з централізованого опалення для населення. Так, за словами директора підприємства Володимира Христенця, уманчани, які мають будинковий лічильник, платитимуть на 14% більше. Ті, які мешкають у будинках без теплових лічильників – на 13,1%. Відповідно до статті 7, статті 31 Закону України про житлово-комунальні послуги, пункту 2а статті 28 Закону України про місцеве самоврядування України, постанова Кабінету міністрів 869 від 1.06.2011 року про забезпечення єдиного підходу до формування тарифів на житлово-комунальні послуги зі змінами, беручи до уваги висновок робочої групи з перевірки тарифів на житлово-комунальні послуги, ритуальні послуги, послуги з перевезення пасажирів по міському транспорту, протокол від 9.10.17 року, номер 5/2017. З метою приведення тарифів до рівня економічно обґрунтованого, підприємство провело розрахунки економічно обґрунтованих тарифів. Інформація про зміну тарифу була доведена до споживачів відповідності до наказу Мінрегіону номер 390 від 30.07.12 року зі змінами про затвердження порядку доведення до споживачів інформації про перелік житлово-комунальних послуг, структуру цін тарифів, зміну цін тарифів з обґрунтуваннями і необхідності та про врахування відповідної позиції територіальних громад. Метою зміни тарифів на теплову енергію та централізоване опалення є приведення їх у відповідність до рівня економічно обґрунтованих витрат, відповідно до вимог законодавчих актів України, а саме Закону України про житлово-комунальні послуги. Рахунки були виконані станом на 1.07 за базовий період 2010-2016 року. Також встановлені тарифи на основні платні медичні послуги, які надаються лікувально-профілактичними закладами охорони здоров'я Умані. Комунальне підприємство «Уманська міська лікарня». Сюди входить консультація лікарів різних направлень, профілактичний огляд лікарів, також ендоскопічне обстеження, ультразвукові дослідження, фактично весь спектр досліджень, плюс лабораторні дослідження їхніх напрямків, починаючи від гістології, серології і закінчуючи банальними аналізами. Також сюди підходить падгістологічне дослідження та інші послуги. Що відноситься до інших послуг? Проведення профілактичних щеплень, видача копій медичних довідок та видів хвороб, медичне обслуговування за договорами з суб'єктами господарювання, страховими організаціями, а також стажування лікарів інтернів. По лікарні номер 2 – проведення обов'язково профілактичного психіатричного огляду, обов'язково профілактичного наркологічного огляду, проведення лекцій з медичної підготовки у дії. Уманським пологовим будинком – проведення штучного та міні-аборту, виділення виділень внутрішньої маткової спіралі, без вартості ОМС, проведення кольпоцитограми при лікуванні безпліддя, визначення планетів кишкових клітин, проведення аналізу, обстеження крові на визначення груп резус-факторів. А також по автогосподарству відділу охорони здоров'я, проведення проявляється медичного огляду водіїв, сторінних організацій, подобного. Стоянка.